ВКонтакте. Чи готові в Одесі до виборів президента України? Адже до Дня ЧЕЗ залишилось менше тижня. Традиційно для понеділка апаратну нараду в мерії присвятили саме цьому питанню. Обговорювали технічне обладнання ділянок, зв'язок між окружковими та виборчими округами, наявність сейфів та виборчих кабінок. Також стало відомо кількість зареєстрованих в Одесі виборців. Найбільше їх в Суворовському районі – майже 186 тисяч. В Приморському районі зареєструвалося 171,5 тисяча, в Київському та Малиновському цифра приблизно однакова – по 170 тисяч. Серьезных проблем нет. У нас есть взаимопонимание с нашей окружной комиссией. Вопросы, которые, скажем так, текущие возникают, мы решаем оперативно. Я надеюсь, что все будет нормально. На данный момент есть, скажем так, некоторое непонимание со стороны Укртелекома. То есть нам нужна, чтобы на каждом участке была хорошая связь, такая постоянная, да. Они не успевают технически, но я думаю, что, во-первых, это уже из опыта прошлых лет они это все сделают, но у нас всегда есть свой запасной вариант. Киевстар? Нет, не Киевстар, Интертелеком. Я чув, є дві проблеми – це зв'язок та проблема з там, пандусами ті ж самі, так? Так, ми, комісія робот працює в звичайному режимі. Усе для проведення чергових виборів президента майже готово, але в нас є ще час, щоб деякі питання ще вирішити. У тому числі це додаткові засоби зв'язку дальніших комісій та зйомні пандуси та облаштування кабинок. Скажіть, ось чув, що проблеми з пандусами є на деяких дільницях? Ну, вот эта проблема очень такая серьезная. Ну, во-первых, действительно, на деяких. Дело в том, что не все еще учреждения, где располагаются наши дельничные комиссии, ну, готовы для того, чтобы принять людей с ограниченными возможностями. И практически каждый год мы добавляем, вернее, так сказать, решаем этот вопрос. Я думаю, что уже к следующему году или к следующим выборам в конце года у нас их вообще не будет. По заявкам Киевской и Суворовской администрации, департаментом транспорта организована работа дополнительных 7 маршрутов. Эти маршруты будут работать с 7.30 до 20 часов вечера. Всю информацию департамент уже передал в департамент информации. У нас появляется огромное количество новых жилых массивов, в которых, по большому счету, практически отсутствуют какие-либо объекты для проведения выборов, то бишь, чтобы там можно было сформировать избирательные участки по дислокации. То есть, что имеется в виду? Что либо там нет каких-то социальных объектов, то бишь, школ, либо детских садов, и мы используем, например, условно говоря, скажем, старые помещения, которые, по сути дела, даже находятся не совсем близко. Огромное количество участков отсутствует сейф. Проблема в том, что вот это все становится проблемой исключительно членов комиссии. То есть вот они должны пойти лес найти, чтобы сделать кабинки, они должны найти оргтехнику, они должны принести ноутбуки из дому, понимаете, тот принтер должен принести, они за свои эти несчастные 400 гривен должны еще констовары купить, бумагу, ручки. Ну скажите мне, и теперь на сегодняшний момент, когда комиссия должна состоять из 18 человек, она состоит из 12 человек, из 12 человек приходит, допустим, заседание 7. То есть я боюсь, что очень многие участки вообще могут не открыться, потому что там не будет кворума. Сьогодні в прокуратурі Одеської області відбулася прес-конференція, також присвячена темі виборів. Журналістам розповіли подробиці скандалу минулого вікенду «Чорної каси», яку було вилучено в одному з відділень Приватбанку міста Подільськ. 1 300 000 гривень було призначено на підкіп членів комісії, агітаторів та спостерігачів в Балтському, Кодимському, Окнянському, Савранському та Подільському районах. Про існування «Чорної каси» правоохоронцям стало відомо від громадян. Також під час прес-конференції журналістам оприлюднили телефонні розмови замовників та виконавців схеми. Організатором «Чорної каси» на півночі Одещини називають партію «Батьківщина». Задокументовано та виявлено «Чорну касу»
однієї з партій, яка мала бути використана при незаконних методах виборчого законодавства, а саме роздаватися на підкуп членам виборчих дільниць, агітаторам, спостерігачам. В одному із відділень банку «Приватбанк» виявлені необліковані кошти в загальній сумі 1 300 000 гривень. Там знаходилися як гривні, так і долари США. Крім того, вам буде продемонстровано, що вони були розфасовані по пакетам. Знайдено документацію з записками, для чого вони були предназначені. Оплата членів виборчих комісій здійснюється виключно з державного бюджету України. Оплата з будь-яких інших джерел заборонена. І це логічно, тому що не може особа залишатися об'єктивною в своєму виборі. Крім того, від роботи членів виборчих комісій фактично залежить результат підрахунку. А працівники Київського районного суду спільно з Мін'юстом та Комітетом виборців України провели спеціальну лекцію, на якій говорили про основні права та обов'язки виборців та що робити, коли ви побачили порушення на виборчій дільниці. Однією з головних тем стала зміна місця голосування. Іронічно, але 25 березня, день лекції, це останній день, коли ви можете змінити своє місце голосування. Міністерство юстиції проводить таку програму, як «Я маю право голосу». Це розроблена технологічна карта всім цим питанням з Центральною виборчою комісією і нашими другими партнерами. І там чітко прописано, як діяти тій чи іншій особі, як, щоб вона мала можливість проголосувати. Тому це дуже важливо. Чи повідомляли вам люди про якісь порушення і які найчастіші? До нас не було таких звернень, але ми роз'яснимо, куди звертатися, як звертатися до поліції, як звертатися до органів прокуратури і що повинно, щоб вони робили, як відреагували на їх заяви. Сегодня последний день срока, когда можно обратиться с заявлением к органу ведения реестра избирателей и во внесудебном порядке решить, допустим, вопрос включения в реестр избирателей, либо исправления ошибки, да, фамилии, в имени, отчества, либо изменить можно место голосования. Вот сегодня последний день. Но даже если сегодня избиратель не успевает, то у него остается еще время до четверга, чтобы обратиться до 29 марта, чтобы обратиться с соответствующим исковым заявлением в суд. И до четверга суд такие иски еще принимает и рассматривает. Ви дивитесь редакцію, ми слідкуємо за виборчим процесом та нагадуємо, за підкуп виборців можна загреміти на 7 років. Дивіться нас на телеграм-каналі, Ютубі та Фейсбук. Побачимось! У Приморській райадміністрації бурлить життя. Ззовні у бусики завантажують урни для голосування, які відправляють на виборчі дільниці. А всередині сотні одеситів вишикувались у чергу. Усі вони прийшли підтвердити свої дані у списках, занести себе у списки чи змінити місце для голосування. Такий ажіотаж, скоріш за все, пов'язаний з тим, що сьогодні останній день, коли це все можна зробити без суду. Просто стоїте, чекаєте? Просто ждем, як і всі. Ждем очереди. Живая очередь. Поки ждем, там будете видно. Ну, вам вистачає таке терпіння, щоб піти на голосування? Второй раз, ну, надо. Надо. Да, Сашка? Всі хочуть сповнити свій. Це дуже приємно, бо раніше такого не було. Дякую. Добрый день, а сколько вы стоите в черзе? Да я вообще с утра здесь стою. Да больше, наверное. Тут усі с самого ранку стоять? Да, с обеда. 3,5 на 4 години. 3,5? И навещо вы пришли? Для того, чтобы перереєструватися и проголосувати. І що, спілкуються тут з вами, чи просто стоїте, чекаєте? Ми просто стоїмо, чекаємо. Уже подружились. Та ви не були знайомі до цього? Ні, вже все, лучше подруги вже. Вистачає терпіння? Що мотивує вас взагалі стільки тут стояти? Терпіння не вистачає, ну стоїмо. Цілий день такий натовп сьогодні, чи тільки під вечір? Під вечір. А ви працюєте до останнього клієнта, чи до часу? До 24. Тобто сьогодні до 12 години вечора ви? В календарному плані зазначено, так і буде.
Тут деякі люди кажуть, що по 4 години стоять. Вам вистачить терпіння дочекатись? Я не знаю, чесно говоря. Я посмотрю, як піде процес і подумаю. Ви готові стільки чекати? Так. Да. А ви? Ой, ну це наш свідомий вибір, тому, напевно, ще так. А чому прийшли в останній день? Тому що подивилися в електронній базі, що нас немає, тому і прийшли. Мене не було в країні, я вчусь в Чехії. Приїхав неожиданно і перевірив себе, мені немає в реєстрі. Будемо стояти. Абсолютно нормальная, стандартная рабочая ситуация. Это просто вы видите, скажем так, преддверие выборов, а для районной администрации, для, скажем так, избирательной системы это абсолютно нормальный процесс. Это каждые 5 лет как раз в преддверии выборов проходит такой процесс. И завжди в останній день, бо кажуть, що до цього не було такого ажіотажу. Человек каждый принимает для себя решение в тот момент, когда ему удобно. Вот как раз сегодня, видимо, тот удобный момент. Тільки чесно, як думаєте, усі встигнуть? Обязательно, конечно, не было еще такого раза, чтобы не успевали. Мы работали в выходные дни, мы работаем и сейчас с самого утра. Вы вышли все ж таки из кабинета. Да, наконец-то. Спустя 4 часа я просто счастлив, как будто миллион выиграл, честно. А у вас какие эмоции? Я тоже очень рада. Так долго ждали, мы очень счастливы, что мы все-таки зарегистрировались. Знаете, мы как будто в ЗАГС простояли 2 часа, вот, наконец-то нас зарегистрировали, и мы как честные граждане пойдем и проголосуем. Вибори майбутнього президента України вже в кінці цього тижня, а за посаду гаранта Конституції борються 38 кандидатів. Аркадій Корнацький навіть написав пісню для збільшення власної підтримки. Також 25 березня було останнім днем, щоб внести себе до списку виборців або змінити місце голосування. Ми знову запитали одеситів, кого вони знають з довгого списку кандидатів. Геннадій Балашов. Не знаю. Роман Безсмертний. Не знаю. Ольга Богомолець. Не знаю. Інна Богословська. Не знаю. Юрій Бойко. Знаю. Що знаєте? Ну, єдине, що я знаю, тільки те, що я бачила палатки. Все. Валентина Левченко? Ні, не знаю. Андрій Новак? Не знаю. Володимир Петров? Теж не знаю. Петро Порошенко? Президент. Добре. Юрій Бойко? Знаю. Що можете казати про нього? Ну, це хозяйственник. Угу. Ну, вийшов руководитель підприємник крупний, у нього такий от. Це не балабол. Не балабол? Не балабол. А ви ще бачили палатки? Тимошенко? Порошенко? Порошенко, Тимошенко и Бойко. Зеленского тоже явился. А, и Грушко. Грушко? Глушко. А, Глушко. А кто такой Глушко? Грушко. А, Грушко. А есть такой? Ага. Микола Габар? Нет. Анатолий Гриценко? Никак. Александр Данилюк? Нет. Одно могу сказать прямо, коротко и ясно. Только Юлия Тимошенко может спасти Украину. А чому? Ну, потому что. Якщо звести в одному батлі Юрія Бойка та Олександра Вілкула, хто переможе? Ну, мені кажеться, Вілкула. Мені кажеться, Вілкула. Бо він має окуляри, тобто бачить ну, краще? Ну, бороди мав, а зараз збрив його. Володимир Петров. Він зараз перебуває під домашнім арештом. Але це не заважає йому балотуватися до президентства. Як ви ставитесь до цього взагалі, що є людина, яка перебуває під домашнім арештом, але все ж таки йде до президента? Я скажу чесно, Саня. Якщо він під домашнім арештом, йому треба... Такого немає, то, що було коли-то. Клітку. Я чесно скажу, між нами. А второе, що його треба куди-то подальше. В Росію. Вибори незабаром, дійсно. Але перевірили собі в списку виборців взагалі? Так. Я не смотрю. Ви не смотрите. А ви? Є. Знаходитесь? А, є. Добре. Ви самі взагалі перевірили собі в списку виборців? Чи знаходитесь ви там, чи ні? Ні, не перевіряв, тому що я не подавав кандидатуру. А, ви не подавав кандидатуру до президентства? Так. Да. Не йдете на вибори. Добре. Чому є тут Юля Тимошенко та Юрій Тимошенко? Ну, это я даже не пытался разобраться, но мне кажется, это какая-то путаница. И, может быть, специально сделано, что вдруг две фамилии одинаковые и инициалы одинаковые подходят, чтобы людей стянуть больше.
Чому в цьому списку є Юлія Тимошенко і також є Юрій Тимошенко? Ну, Юрій Тимошенко, може, це її муж, скоріше всього. Є такий кандидат Аркадій Корнацький, він навіть, щоб за нього голосували, навіть написав пісню. Називається пісня «Пісня вільних українців». Тобто я вам поставлю, кажіть, що думаєте про цю пісню взагалі? Як думаєте, ця пісня допоможе йому перемогти на виборах? Ні. Чому ні? Ну, не знаю, мені здається, що ні. Ало? Ні. Що-то маршевое таке. Щось нагадує вам? Так. Да. Що? Сказати правду? Скажите, ви ж знімаєте мене? Ми... О, я ж скажу, мені щось заберуть. Маразм от этот. Які емоції? Як вам сказати? Вони всі будуть обіцяти, будуть співати про Україну, але на самом деле вони її не захищають, а вони наоборот уничтожають все. Але пісня взагалі як? Пісня як пісня. А, слышал, да. Да, подобається пісня? Да, неплохая пісня. Подобається пісня? Да, нормально. Да. А чому ні? На Україні у нас не може бути хороших пісень. Слышно, що, ну, так сказати, чоловік, ну, з душою, так би, отак можу сказати, коротко і ясно. Редакція.